Понад 6 мільйонів гривень виділять з бюджету громади для підтримки галузі охорони здоров'я в Олександрії. Мільйон гривень спрямують на заробітні плати медикам, більше 2,5 мільйонів – на запуск системи забезпечення киснем в центральній міській лікарні. Ще 1 мільйон 300 тисяч гривень піде на відшкодування безкоштовного обслуговування у стомат-поліклініці пільговиків, а 1 мільйон 100 тисяч – на заміну системи опалення амбулаторії у Переможському мікрорайоні. Нам потрібно, в зв'язку з підвищенням кількості людей, які хворіють, ввести в експлуатацію нашу систему забезпечення киснем, яку ми змонтували, придбали, і сьогодні треба її ввести в експлуатацію. Для того, щоб своєчасно отримували люди заробітну плату, ми з міського бюджету підтримуємо наших лікарів. Тому резюмую 6,2 мільйона гривень на охорону здоров'я, на різні напрямки, і сподіваємося, що все гаразд у нас буде в цьому напрямку життя нашого міста.